Корейки із шампіньйонами та черешні на десерт. Українська армія переходить на нову систему харчування за стандартами НАТО. Тепер їжу військовим готуватимуть не приватні структури, а власні кухарі. Переваги вже оцінили військові морської бази ВМС на Одещині. Перевести на нову систему харчування всю армію Міноборони обіцяє до кінця 2019 року. База військово-морських сил в Одесі. Досі їжу для матросів та офіцерів готували приватні фірми-переможці тендерів. Тепер компанії, які пройшли тендерні процедури, можуть лише постачати сюди харчі, а готуватимуть уже самі військовослужбовці та штатні кухарі Міноборони. Перший рассольник і суп з макаронами. Різноманіття та вибір страв за бажанням – ось головний козир нової системи. Наприклад, на обід можна взяти овочеве рагу з котлетою або рис із м'ясом. Потім доповнити це сиром з ковбасою і здобною булкою з яблуками. Андрій Солдатков служить із кінця 90-х. Пам'ятає в армії і гнилу картоплю з капустою, а на перловку вже й дивитись не може. Харчування по-новому для нього – це передусім якість. То не каша, яка не вивалюється, коли ти перевертаєш тарілку, то нормальна розсипчатий рис. Ти отримуєш задоволення від харча. При замовленні продуктів з каталогу Міноборони можна обирати понад 300 найменувань. Від шампіньйонів та свинячої корейки до апельсинів і кави з вершками. При цьому в кухарів є можливість дозамовляти інгредієнти та урізноманітнювати меню відповідно до власної фантазії та вмінь. Якщо це плов, значить можна вибрати рис длінний, шлифований. Заказати під нього м'ясо баранину або м'ясо яловичини. Також можна заказати куркуму, кетчуп можна взяти за своїм побажанням, гірчицю. Керівництво їдальні вивчає, які страви більше смакуватимуть морякам, а потім складає меню, враховуючи їхні побажання. Ми запланували, допустимо, сьогодні 50% крупи і 50% картошки. Тобто, якщо сіли більше картошки, в наступний раз плануємо, допустимо, більше картошки, менше крупи. Якщо сіли черешні, значить більше черешні. Тому або апельсини, або яблуки. Поки що експеримент, як кажуть військові моряки, проходить на ура. Головна ціль реформи – зробити забезпечення харчами Збройних сил за стандартами НАТО прозорим та усунути можливість корупційних схем. Невдовзі нову систему харчування впровадять і в інші підрозділи ВМС України. Наталія Савченко, Андрій Настасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер» Одеса.